Україна. Незалежна, суверенна європейська держава. Тут кожен має право. Право на життя та повагу до гідності. Здоров'я та безпека. Найвищі цінності. На власний гімн та синьо-жовтий прапор. І український Крим. Слава Україні! Маємо право. Право на вільну думку і слово. На рідну українську державну мову. Вираження поглядів і переконань. Право на свободу мирних зібрань. Земля та надра належать народу. Праця, відпочинок. Медична допомога. Єдина країна в межах державного кордону. Все це гарантовано основним законом. Лише 10% українців знають свої права, гарантовані Конституцією. Змінимо це разом.